Троє людей загинули, а 10 потрапили на лікарняні ліжка. Такі наслідки – більш ніж сотні ДТП, які останніми вихідними сталися на Київщині. Страшна автотроща під Києвом у ніч проти неділі 27 грудня на Житомирській трасі забрала життя водія і пасажира позашляховика «Хонда». Неподалік села Капітанівка він зіткнувся з легковиком «Вольво». Що стало причиною зіткнення, у патрульній поліції Київської області поки не говорять. Лише констатують страшні факти. Зіткнення відбулося між «Хонда Пілот» та «Вольво XC90» в напрямку міста Києва. Як наслідок, четверо громадян отримали травми різного ступеня тяжкості, та ще двоє зазнали травм, несумісних із життям. Слідчі встановлюватимуть всі особливості цієї автопригоди. Поки ж слідчі встановлюють, у різних інтернет-виданнях уже з'явилися деякі подробиці та висновки, зроблені зі слів очевидців автопригоди. У більшості пабліків автори стверджують, що «Хонда» продовжила рух на розвороті, у той час, коли в бік Києва на солідній швидкості їхав автомобіль «Вольво». Імовірно, що водій розраховував, що кермувальник «Хонди» його пропустить, тож не знижуючи швидкість, автівка влетіла у бік «Хонди». При цьому двоє людей з «Хонди» від удару вилетіли з позашляховика і загинули на місці. Люди, мабуть, не були пристебнуті, вилетіли з автомобіля. Дуже шалений боковий удар. Після зіткнення «Вольво» відлетів на узбіччя і врізався у відбійник. Водія і пасажирів забрала швидка допомога. Ще одна серйозна ДТП сталася уже вранці 27 грудня на Варшавській трасі біля повороту на Ворзель. Автомобіль БМВ зіткнувся з ВАЗом та москвичем і вилетів з дороги. Автомобілі отримали серйозні пошкодження. Свідки, які проїжджали повз місце події, вражалися тому, як воно стало виглядати після автотрощі. Ніфіга собі, гляньте там, що впереді робиться. На щастя, у цій аварії обійшлося без жертв. Утім, двох учасників автопригоди все ж забрала швидка. А про ще одну серйозну аварію патрульні Київщини повідомили ще на початку вихідних, у день 26 грудня. На 55-му кілометрі автодороги в напрямку Харкова трапилася автопригода, перекинулася вантажівка. Поліцейські займаються регулюванням руху, оскільки на зазначеній ділянці рух тимчасово заблоковано. На місці працюють рятувальники, медики та поліцейські. Об'їзд здійснюється по зустрічній смузі. Окрім області, неспокійно було і на столичних дорогах. Тут, на проспекті Перемоги, водій «Рено» не помітив працівників дорожньої служби, які саме ліквідовували наслідки загоряння автівки «СААП» внаслідок ДТП, що сталося трохи раніше. Через неуважність кермувальника один з працівників служби опинився у лікарні. Почали виставляти рамку конуса, огороджуватись, як відбулося зіткнення автомобіля «Дачі» чи «Рено» тут, з прицепом безпеки. Потім автомобіль проїхав далі і здійснив наїзд на одного нашого працівника. Двоє встигли відскочити. На момент, коли приїхала швидка допомога, він знаходився в стані притомності, але пошкоджена голова, пошкоджена нога. Є сліди крові на покритті. Забрали в 17-ту лікарню. Сам кермувальник «Рено» говорить, що не розуміє, як таке могло статися. Я не знаю, я трезвий їхав і зараз сторона, що-то случилося, в'їхав у машину і збив чоловіка. Ви бачите? Я толком не зрозумів. Як таке сталося та яку відповідальність понесе водій «Рено», у поліції ще з'ясовують. Власне, як подробиці і наслідки для винуватців кожної сотні автопригод, що сталися останніми днями на автошляхах Києва і області.